знаєте, що є продукти, які більшість мам вважають корисними, а насправді їх краще виключити з меню дитини або сильно обмежити в кількості. Доцент кафедри педіатрії Тернопільського державного медичного університету Інга Кубей детально пояснила, що і чому не варто давати дитині. Отже, наш список очолюють магазинні йогурти і сирки недомашнього виготовлення. Неодноразово чули таку фразу, що діти з задоволенням їдять в магазині сирочки різноманітних фірм, можна їх не перераховувати, всі вони відомі нам. А от мама, коли пробує робити домашній сирок чи йогурт, дитина відмовляється і виникає питання, чому ж? А за той же самий сир, начебто, мав би бути ті ж самі фрукти. Однак є суттєва різниця. Все ж таки у магазинних продуктах використовується, крім молока, вершків, відповідно якихось, можливо, ягід, використовується певні продукти, які сприяють покращенню смакових якостей. Крім того, мусять бути стабілізатори, тобто речовини, які дозволять достатньо тривалий час зберігати цю продукцію, адже вона розрахована на масового покупця. І, звичайно, вони не можуть зберігатися на протязі декількох днів, так як це практикується для домашніх йогуртів. І от саме ці добавки, стабілізатори, різноманітні підсолоджувачі, підсилювачі смаку. Іноді там написана є така фраза «барвник» або «ароматизатор» ідентичний полуниці, ідентичний апельсину, однак це ж не апельсин і не полуниця. Ви розумієте, таким чином в нашому маленькій склянці йогурту знаходяться як мінімум 3-4 продукти, які абсолютно не є корисні для вашої дитини, однак вони є дуже смачні для нього. Тому вибір за вами. Або ми не будемо привчати дитину до цих продуктів, і таким чином вона навчиться вживати домашні ваші смачно приготовлені йогурти, або ми будемо готувати її не зовсім хорошими інгредієнтами, які містяться в цих магазинних йогуртах та сирочках. Візьміть, наприклад, магазинний дитячий йогурт, який часто рекламують як корисний, і подивіться, скільки там калорій. Більше 300 кілокалорій на 300 грамів продукту. Це більше, ніж в порції будь-якого морозива і майже рівноцінно шоколадному батончику. Що робити? Приготувати йогурт самостійно. Для смаку додавати в нього свіжі фрукти. Такі ласощі краще давати дитині у вигляді десерту і не щодня. Пропонуємо рецепт домашнього йогурту. Кількість порцій – 1 літр, 8 баночок по 125 мл. Вам потрібно 1 літр пастеризованого молока, 1 пакетик сухий йогуртової закваски або промисловий натуральний біойогурт 125 мл. Також можна використовувати йогурт власного приготування. За бажанням варення, горіхи, сухофрукти, ваніль, зелень можна додавати додатково. Приготування. Молоко нагріваємо до 90 градусів, доводимо до закипання. Після закипання знімаємо молоко з плити і охолоджуємо до 38-42 градусів. Коли молоко охололо до потрібної температури, готуємо закваску. Вводимо її в молоко і ретельно перемішуємо. Розливаємо йогурт у порційні стакани і поміщаємо в йогуртницю на 8-10 годин. Якщо готуєте йогурт перший раз, дотримуйтесь рекомендацій виробника вашої йогуртниці. Продукти з позначкою «Еко» – дієтичний, низькокалорійний, рекомендований асоціацією. Купуючи дитині дієтичний торт, в 95% випадків можете бути впевнені, що ви стали жертвою маркетингового ходу. Наприклад, може виявитися, що виробник вказав калорійність 50 грам продукту, а не 100 грам. Це стосується і інших продуктів з такою позначкою. Рекламний хід, коли на певних продуктах написано «схвалено асоціацію споживачів, наприклад, зернових», «схвалено асоціацією прихильників дитячого харчування». Тобто створити асоціацію не є так важко, скажімо, на папері мається на увазі. І от ця фраза для нас є чарівною. Як же, це ж схвалено певними людьми, які працювали, подумали. І це діє магічно. Особливо, що діють магічно для нас слова «еко». Ну, але, на жаль, вони не завжди відповідають еко. Екологічні продукти – це дійсно прекрасні, чудово,
чудові продукти, однак отримати реальний сертифікат екологічного продукту є надзвичайно важко, тому що це починаючи від того, яка на якій землі вирощується та чи інша продукція, і закінчуючи методами зберігання і транспортування. Звичайно, вони не можуть бути дешеві, вони повинні в рази бути дорожчі, аніж ті продукти, які є в загальному нашому користуванні. І тому не завжди слово «еко» відповідає, на жаль, дійсності. Якщо на екопродукті ви бачите, наприклад, молочна продукція, термін зберігання написано місяць, безперечно, про яку екопродукцію ми можемо говорити. Чи ми бачимо, що наші яблука чи фрукти у вакуумній упаковці, вони прекрасно блищаться без будь-якої царапинки, без будь-яких виємочок, чудової, гарної, правильної всі форми. Безперечно, це не є екопродукти. Просто, скажімо так, нечесний підприємець чи нечесна якась організація використовує цю лейбу «Еко» для того, щоб привернути більшу увагу у вас і таким чином збільшити свою реалізацію своєї продукції. Наступний псевдокорисний продукт – пакетований сік. Зазвичай це вода, в яку додали вуглеводи. Ні клітковини, за яку ми цінуємо фрукти, ні вітаміну С там і близько немає. Обов'язково потрібно ознайомитися з етикеткою, тобто ознайомитися із складом продукту, який ви хочете купити. Напис «Нектар», напис «Напиток» – безперечно, там як такого соку вже немає давним-давно. Там є, можливо, якась доля невеличка концентрату, і решта є розбавлена солодка вода. Аналогічно потрібно прочитати складник. Скільки ж там, з чого виготовлений цей сік? Чи це дійсно є свіжо приготовлений сік? Чи, як більшість випадків практикується, це готується із концентратів, які завозяться із-за рубежа в сухому виді, і вже на наших заводах відповідно розчиняється. І таким чином, звичайно, цей сік не може нести ніякої вітамінної цінності, окрім енергетичної, за рахунок цукрів і вуглеводів, іншої цінності, як правило, у нього немає. І такі соки, навпаки, будуть сприяти тому, що дитина буде зменшиться апетит, відповідно, а от поправляння, скажімо, додавання ваги, пустої такої ваги, ми можемо спостерігати. Якщо ви готуєте сік самі, то вітаміни зберігаються не довше за півгодини з моменту віджимання. Проте користь від двох з'їдених апельсинів і фреша з них абсолютно різна. У сік потрапляють усі калорії, які містяться у фруктах, а ось цінна клітковина залишається в макусі. Дитина навряд чи одразу з'їсть два апельсини, зате сік з них вип'є запросто. Крім того, фреш розпалює апетит, а це означає, що навіть якщо дитина добре поїла, то після склянки соку захоче їсти знову. Сок ми починаємо давати нашій дитинці, починаючи з 3-4, ну, в різних рекомендаціях, іноді 6 місяців. Ми не можемо сказати, що є один момент, все ж таки лікар-педіатр підбере вам термін, коли вашій дитині варто почати давати соки. І, звичайно, при умовах, коли це є літо, і в нас є сезон літо-осінь, і є свої домашні фрукти, ми виготовляємо цей яблучний, перший яблучний сік, чи морквяний наступний, з продуктів, які є у нас вдома. І таким чином, це є декілька крапель, 10, 15, 20 мл соку. По суті, це ми отримуємо фреш, тому що ми отримуємо свіжо приготовлений сік. Даємо його, як правило, ми після прийому основного харчового продукту. Не рекомендується давати його між харчуваннями, так як це іноді практикують, тому що воно стимулює виробленню соляної кислоти, виробленню певних ферментів. І таким чином дитина до наступного годування, по часу годування, може бути не готова прийняти нову порцію їжі. Це що стосується зовсім маленьких наших діток першого року життя. Популярні наші фреші, які ми пропагуємо для себе, для дорослих, для похудання, для кращого вигляду обличчя, вітаміні, безперечно, це все правда. Однак є невеличка така, скажімо, можливо, негативна сторона, що вживання їх не всім є показане. Тобто у хворих, які мають проблеми з цукровим діабетом, шлунково-кишковим захворюванням, особливо гастрити, виразки, звичайно, вживання фрешу вранці надще не може бути показане, тому що воно, знову ж таки, стимулює вироблення кислоти і таким чином може викликати загострення основного захворювання. І ще один момент. Звичайно, фреші містять дуже багато цукру. І для його переробки, утилізації необхідно вироблення інсуліну. І тому в людей, у яких є якась можлива схильність до захворювання підшлункової залози, або є вже цукровий діабет, вони є протипоказані прийом таких фрешів. Що ж можна порадити? Їх можна розбавляти водою. І можна приймати вже, знову ж таки, так як і діткам, після основного прийому їжі. Тобто відмовити собі у свіжо приготованих соках не варто. Однак варто змінити його методику, розбавивши водою, або методику мається на увазі після прийому основної їжі. Хоча в період, коли
вже зима, весна. Наші овочі і фрукти вже виснажилися своїми вітамінними запасами, і наші підвали також вже, і кладовки вже чисті від своїх домашніх фруктів, овочів. Діткам ми рекомендуємо безперечно вживати соки, які є для дитячого харчування. Наголошую, що це мають бути дійсно соки для дітей, саме дитячого харчування і відповідних фірм, які готують харчування і працюють, власне, по методиці виготовлення продуктів для дітей першого року життя, першого-другого року життя. Це стосується, чому я так загострюю увагу, тому що ці маленькі сочки в пакетиках, таких 200-грамових, з трубочками, яких також написано дитяче харчування, однак вони дуже далекі від тих, які можна давати дітям, скажімо так, перших трьох років життя. По-перше, в них надзвичайно багато цукру. Не завжди вони дійсно виготовлені із натуральних продуктів. Іноді в мультисоках там дуже часто бувають консерванти або деякі добавки. І тому все ж таки більша прерогатива, якщо немає можливості свіжо приготовлений сік, все ж таки користуватися баночними соками. Це маленькі скляні баночки, тому що все дитяче харчування відповідно виготовляється і тарується в скляні або спеціально пластикові пляшечки і баночки. Манна каша. Міф про користь манної каші прийшов до нас з радянських часів, коли вважалося, що максимально очищені і шліфовані крупи – найкорисніші. Тепер ми усі знаємо, що це не так, але все одно чомусь продовжуємо годувати дітей манкою. Після шліфовки пшениця втрачає усю клітковину, і в ній залишаються тільки вуглеводи. І ще наші бабусі весь час годували. Це був традиційний сніданок всіх дітей і в садочку. І сьогодні, напевно, більшості садочків традиційно вранці годують манною кашею. Що слід сказати? Ми не можемо сказати, що вона також дуже погана. Безперечно, вона виготовляється із білих сортів пшениці. От корисна манна каша буде та, яка вигодана із надзвичайно твердих сортів. Вона містить багато вітамінів групи В, що є дуже необхідним, вітаміни групи ПП. Аналогічно сприяє вона засвоєнню, вона гарно засвоюється. Вона дуже показана людям і діткам, у яких є трошки проблеми з шлунково-кишковим трактом. Вона начебто зменшує подразнення слизової, шлунка, кишківника. Вона гарно засвоюється і таким чином вона є в якійсь мірі, вона є лікувальною. Тому вживати її, звичайно, можна, потрібно, ну, знову ж таки, не користуватися нею щоденно і не переводити її в щоденний раціон дитини, як для сніданку. Краще варіть дитині каші з інших круп – гречаної, кукурудзяної, вівсяної, нешліфованого рису. Манку, звичайно, можна давати, якщо дитина її дуже любить, але потрібно розуміти, що у такому разі це ласощі, а не корисна їжа. Щодо інших каш, можна згадати, значить, з обережністю або дещо пізніше ми вводимо в харчування дитини каші із глютеном. Це каші пшениця, та ж сама, просо, жито, пшеняна каша. Продукт – це глютен, це є такий білок, іноді в людей, в дітей, власне, є непереносимість, є відсутність ферменту, який буде переробляти цей глютен. І тому ми можемо викликати ризик розвитку швидкого, передчасного, скажімо так, розвитку захворювання, або ми викличемо, у дитини є в якійсь мірі недостатність цього ферменту. І, відповідно, часте вживання цих продуктів приведе до того, що цей фермент виснажиться зовсім, і дитини появиться захворювання. Тому в раціон дитини ми рекомендуємо на початку вводити гречану кашу, кукурудзяну кашу, рис, особливо нешліфований рис. Це є той продукт, який є більш корисніший, аніж каші із зернових, які ми вводимо у другу чергу. Звичайно, в горіхах і сухофруктах немало вітамінів, але їх калорійність украй висока, а з'їсти їх більше, ніж треба, дуже легко. Слід пам'ятати, що горіхи – це є надзвичайно енергетичний матеріал. І, скажімо так, от калорійність горіхів в разів 10-15 разів більше, аніж фруктів, разів 8 більше, аніж м'яса, і разів 4-5 пишуть література, аніж молока. Ви уявляєте собі, які калорійні продукти ми можемо споживати? І, відповідно, для цього нам потрібно всього-навсього їх їсти, але не великі кількості. Це застереження стосується також і мамів годуючих. Дуже часто приходиться чути, що мама для того, щоб посилити лактацію, вживає горіхи, тому що хтось там рекомендував.
вживання великої кількості горіхів може сприяти тому, що у дитини буде алергія з однієї сторони, а з іншої, можливо, розлади стільця. У дитини почнуться коліки, можуть бути закрепи, дитина буде плакати. І це все саме зумовлено тим, що надзвичайно калорійні, жирні, скажімо так, горіхи наші, хоча на зовнішній вигляд, здавалося б, їх і немає. Свіжі горіхи містять, тим, як не дивно, і вітамін С, тобто не висушені. Таким чином, вживати горішки можна, але дітям вже починаючи після 2-3 років. І ще одне застереження, вони повинні бути цілі. Тобто не можна дробити їх на маленькі кусочки, тому що для попередження попадання стороннього тіла власних горіхів у дихальні шляхи дитини. Один горішок, два горішки в день дитини цілком достатньо для того, це мається на увазі поводу розміру грецької, для того, щоб ми забезпечили якимись новими корисними продуктами, яких немає в нашому щоденному раціоні. Крім того, деякі сухофрукти, наприклад, пташ-курага, іноді для збереження і надання товарного вигляду обробляють сірчистим газом або вимочують в цукровому сиропі. Користі, як ви самі розумієте, в цьому мало. І біля горіхів завжди стоять сухофрукти. Частенько ми їх любимо, звичайно, мови немає. Вівсяна каша з сухофруктами – улюблена страва дуже багатьох. Ну і ж вівсяні пластівці з сухофруктами, і фітнес, також ж дієта. Всюди вони передбачають сухофрукти. Цілком згідна. Але треба пам'ятати, що сухофрукти – це ж є ті самі фрукти, але висушені. І здавалося б, їх є так мало. І що ж ми там їх начебто з'їмо? Але наскільки там багато є цукру? Якщо ми їх розмочимо і подивимося, тоді, коли в розмоченому вигляді, подивимося, скільки ж їх багато. І от вживання їх також слід обмежити. Обмежити кількістю, яка грамів 100 от, в розмоченому стані. Таким чином ми можемо оптимально підібрати для себе дозу. І щодо сухофруктів, нас завжди приваблюють на ринок, приходячи на ринок у магазин, нас приваблює їхній такий, скажімо, яскравий колір. Вони такі виповнені, мають свою природню форму, наприклад, там також сливки, чорнослива чи абрикоси. Якраз це те, чого не потрібно і купляти. Це ті продукти, яких не потрібно купляти. Такі продукти, які мають дуже гарний, привабливий вигляд, вони оброблені спеціальними речовинами, покриті зверху певним воском, певними хімікатами, які, власне, і дають такий красивий, дуже гарний вигляд для продукту, але вони є надзвичайно шкідливі і токсичні навіть для нашої дитини. Тому якраз такі сіренькі, скручені, поморщені сухофрукти. Ті сухофрукти навіть, які наша бабуся зробила сушеню із наших яблук і груш і посушила на горищі сливи, будуть ідеальними для вашої дитини. Але не ті, що стоять у магазині і мають такий достатньо хороший, красивий, привабливий вигляд. Не ставте перед дитиною миску з горіхами і сухофруктами, а видавайте певну кількість. Влітку годуйте її свіжими фруктами. Горіхи вибирайте не смажені в шкірці і вже точно не солоні і не в шоколаді. Варто пам'ятати, що вівсяну кашу спеціалісти не рекомендують давати щоранку дитині. Добре, якщо це ж вівсянка як каша. Так, готова каша, яку ми приготували на протязі 20-25 хвилин. Але частіше всього ми користуємося кашами швидкого приготування, і в тому числі вівсянка, в яку в пакетику вівсянки входить ті ж самі сухофрукти, про які ми згадували, також входять горішки. І відповідно, сама по собі вона є солодка, сама по собі вона є надзвичайно калорійна, вуглеводи швидкості згорають. І користі, як такої, вони принесуть нам дуже мало. Ми не витримаємо на них довго, перебувати довший час, щоб ми могли витримати їх до обіду, і почнуться якісь перекуси. Але, скажімо так, ці каші, особливо швидкого приготування, ми користуємося для дітей вже більш старшого віку. Так, оці ж кашки швидкого приготування або цілими великими пакетами муслі. Як їх люблять діти і мами, і іноді питаються, що дитина ваша вживає на сніданок, мама з гордістю говорить муслі. Муслі – це добре, якщо ще тільки є вівсяні пластівці, а якщо там є шоколадні кульки, так, кавові кульки, кульки із кукурудзяні, з масою цукрів, знову ж таки. І потім виникає питання, чому у наших дітей 12-13 років ми бачимо ожиріння. І ожиріння, скажімо, надмірна вага починає поширюватися все далі і далі. Це ж не було такої тенденції в нашій країні. От за рахунок цих сухих сніданків, муслів, які такі багаті дуже на цукри, ми і отримуємо такі результати. Щодо вівсянки, вона сама по собі є хороша каша. Як каша, як така, не пластівці. Однак є одне маленьке але. Щоденне вживання її не рекомендується із-за того, що в ній міститься фітин.
Фітин – це речовина, яка, на жаль, виводить із нашого організму, із кишківника, не дозволяє засвоюватися кальцію. І цілком зрозуміло, що вона приводить у маленьких дітей це до розвитку рахіту, перші 2 роки життя, так може бути. А в дальнішому вона сприятиме, якщо вони кожного дня вживати, скажімо, мами, тати, вона може привести до явищ остеопорозу. Регулярне вживання все ж таки вівсяної каші не рекомендується. 2 рази в тиждень – дуже оптимальна доза для того, щоб урізноманітнити своє харчування. Цього є цілком достатньо. Також є певні рекомендації щодо козячого молока. Давно тривала дилема, дискусії відносно того, потрібно козяче молоко дітям чи ні. І історичні факти є дуже багато, ще за Гіппократа навіть згадувалось про те, що він козячим молоком лікував неодноразово, використовував при лікуванні людей, особливо при туберкульозі. Все це так. Дійсно, корисна сторона козячого молока відома на сьогодні дуже добре, і вона повністю заслуговує, козяче молоко заслуговує своєї уваги. По складу, ви знаєте, що козяче молоко найбільш наближене до грудного молока. Єдине, що, можливо, осляче молоко, воно ще більше нагадує жіноче молоко по своєму складу. Ну, однак, звичайно, ми його в користуванні як практично не можемо отримати. По складу вуглеводів, по жирах і по вітамінному складу воно, звичайно, є більш корисніше, аніж коров'яче молоко. І незважаючи на те, що воно є достатньо жирне, воно є жирніше, аніж жіноче і аніж коров'яче, однак ці жирові молекули є дуже маленькі, і вони легко всмоктуються в кишківнику дитини. Вони просто просочуються крізь її стінку і таким чином засвоюючись. Тому у нас є одна проблема козячого коров'ячого молока, що діти не отримують достатню енергетичну цінність за рахунок того, що не всі жири у неї всмоктуються. Однак є й друга сторона, зворотня сторона медалі. Хоча вона, можливо, не така обширна, однак за неї потрібно пам'ятати. Перш за все, застереження, що ні в якому випадку годування дитини першого року не може бути замінене тільки козячим молоком. Якщо у нас є алергія на коров'яче молоко, і ситуація, що у мами немає грудного молока, ми можемо перевести дитину на суміші із козячого молока. А чому суміші, а не молоко? Справа в тому, що саме козяче молоко містить мало фолієвої кислоти. А це є така речовина, це вітамін групи В, який вкрай необхідний для росту, розмноження нових клітин і особливо формування нервової системи у дитини. І крім того, козяче молоко, на жаль, має мало заліза. Відповідно, рівень гемоглобіну у дитини, яка споживає козяче молоко, буде низький. Ви розумієте, що таке гемоглобін? Це є анемія. Таким чином, вживаючи тільки козяче молоко, ми можемо отримати анемію у дитини з однієї сторони, і з другої, звичайно, недостатній інтенсивний, недостатньо швидкий, правильний розвиток всіх клітин, а особливо стосується нервової системи. Тому є такі рекомендації, що, наприклад, дітям, починаючи до 3 років, після козяче молоко, як таке, можна вживати з 2-3 років різні рекомендації, і дорослим достатньо в день випити 1 склянку козячого молока. І цього буде достатньо для того, щоб ми забезпечили вітамінний склад, різні енергетичні, і тобто поповнення. Вони гарно стимулюють імунітет, дійсно, діти такі рідше хворіють. Однак, знову ж таки, застереження ще раз, не більше 1 склянки молока в день. Це стосується і так само дорослих.